Відповідно до закону, кожний воїн-інвалід має право отримати безкоштовні послуги протезування на будь-якому українському підприємстві. А їх у нас наразі аж 82. Однак, перш ніж зробити вибір, варто зважити всі «за» та «проти». Адже від якості протеза залежить і якість подальшого життя. Андрій вкотре випробовує новий протез. Не приховує радості. Нога, я нею задоволений настільки, я протези не відчуваю, він вже став моєю повноцінною ногою. Зранку його одягаю, вечором його знімаю. Може, 5-7 кілометрів пройти на протезі. 25-річний танкіст приїхав у Харків, спираючись на палицю. Нога постійно кровоточила, оскільки попередній протез був дуже незручний. У мене нога в старій гільзі вже не удержувалася, протез не удержувалася. Тому потрібно було здійснювати обновку гільзи і робити іншої форми, щоб вона вже держала за нас. Андрій Абдулін командував танковим підрозділом 30-ї бригади у секторі Д. 30 січня 2015 року попав під артобстріл. Осколками йому відірвало руку і ногу. В стані шоку спочатку я і не почув, що мені відірвало руку і ногу. Коли вже почав підніматися, побачив, що рука і нога вже збоку. В 2-3 метрах від мене лежало вже. Пораненого бійця доправили до лікарні в Артемівськ, потім до військового шпиталю. Тут вже зробили реампутацію, щоб сформувати культі руки і ноги правильної форми. Протезування Андрій вирішив робити у місті, де проходив лікування. Так було зручніше. Протези поставили наприкінці 2015-го, а вже у серпні непосидючий Андрій разом з дружиною здійснив підйом на Говерлу. Мені повезло, що я залишився живим. Краще бути без кінцівок, але бути живим. Саме головне – не рахувати себе інвалідом. Інвалід – це не зовні, інвалід – це внутрі. Втім, протези швидко вийшли з ладу. Буквально через 2 місяці Андрій вже не міг нормально ходити. Натирали з нога до крові. Знімалось, кров йшла, далі одягалася, бо сидіти не хотілося. Новий протез був вкрай необхідний. Тоді родина Абдуліних дізналася про Харківський науково-дослідницький інститут протезування. Без жодних вагань подружжя поїхало сюди за допомогою. Була произведена зміна культіприйомної гільзи протеза голені, в першу чергу. Во вторую чергу був произведен ремонт протеза бедра. Зараз пацієнт, незалежно від оточуючих, може повністю себе самообслужувати в биту. Тепер Андрієві роблять новий протез руки. Але перед цим довелося пройти курс масажу і позайматися у тренажерному залі, щоб привести у тонус м'язи. Увесь комплекс фізпроцедур дав добрий результат. Что стало лучше? Походка, осанка, уверенная, спокойная, ровная. У нас выровнялся центр тяжести, у нас стала ровная спинка. У нас свободная одна рука полностью, он не может помочь нести сумку, пакет с продуктами. А раньше мы передвигались только с палкой в перекошенном состоянии. Наразі у центрі проходять перші примірки механічного протезу. Різниця з попереднім, скажімо відверто, одороблом очевидна. Андрюше была изготовлена гильза из жесткого акрила. В чем отличие? Есть одна гильза контактная, которая непосредственно контактирует с телом, с культей, и соответствует ее анатомической форме. А вторая гильза, вот наружная, да, она восполняет анатомическую норму, длину сегмента плеча. В гильзе, которая была сделана ему ранее, отсутствовала внутренняя гильза, была только как бы ее несущая часть, она достаточно это жесткое. Если сравнить, скажем, вы видите различия в эластичности материалов и ощущения пациента при управлении протезом, они очень сильно будут отличаться. З механічним протезом Андрій зможе робити прості рухи кистю руки, утримувати різні предмети. У подальшому він планує користуватися міопротезом. Це сучасний електричний протез, який здатний замінити функціонування кінцівки майже на 50%. Для цього Андрій вчиться видавати імпульси м'язами руки тут же, у Харкові. За 2 тижні я в повній мірі вже можу видавати необхідну кількість сигналів для управління високофункціональним протезом. Андрій подає управляючі сигнали з біцепса, з трицепса, зберігшихся мишць плеча. При помощи этих сигналов происходит раскрытие-закрытие виртуальной кисти.
Плани на майбутнє у бійця наполеонівські. Хоче нести службу у Збройних силах України, тепер вже у штабі своєї частини. Крім того, разом із дружиною, яка його в усьому підтримує, мріє здійснити велику подорож Європою. Переосмислилось все життя. Після поранення реально розумієш, що життя воно коротке. Сьогодні ти можеш жити, а завтра ти можеш не жити. І хочеться кожну хвилину, кожну секунду пожити. Ніхто не знає, скільки це ще може бути. Робити реампутацію культі, а також заміну протезу довелося і Володимирові Воропаю. Боєць 73-го морського центру у липні 2015 року підірвався на міні під час виконання завдання. Перша ампутація пройшла не дуже вдало. Був дуже сильний больовий синдром, просили терпіти. Курс лічення має був проводитися, але його не проводили. Тут зробили реампутацію, там були зашиті нерви. Тут відстранили, все обробили і зробили культуру точно під протез. І больовий синдром ушов. В цілому повторного протезування через зміну культі потребує близько 45% інвалідів. Заміну ж конструкції протезу роблять не більше 10. Скоріш за все, через незнання про таку можливість. Отримати консультацію щодо заміни культеприймача або конструкції протезу ви можете в організації «Підмога.Інфо». Аби не потрапити у таку ситуацію, в якій опинився Андрій Абдулін, ретельно обирайте центри протезування. Підкреслю ще раз, вибір багатий – 82 підприємства. І не вірте, що в Україні всюди роблять неякісне протезування. Слово експерту. Протези нижніх кінцівок, їх виробляють, їх просто формують в Україні, їх збирають в Україні. А це ті ж якісні комплектуючі того ж «Отобог». Тому хлопцям була підтверджена якість протезистами закордонними, коли вони проходили реабілітацію в Австрії. Тому я особисто, я бачила дійсно ці протези і хочу сказати, що сміливо протезуйтеся у нас в Україні.